На календарі 12 січня. В ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть мої колеги. В сьогоднішньому випуску дивіться вже за мить. Засніжені автошляхи, стан доріг, леви, тигри та олені – нові мешканці екопарку. Виставка веселів, особливі роботи, новорічна різдвяна зустріч, творчість та благодійність. Фестиваль колядок, збереження традицій. Продовження пільгового періоду для митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації не планується. Про це повідомив заступник голови Державної фіскальної служби Віктор Кривицький у мережі Facebook. Він зазначив, що з початку року в зонах митного контролю деяких митниць накопичилась значна кількість авто, власники яких очікують сплатити платежі. Після 22 лютого 2019 року власники авто платитимуть за оформлення повну ставку акцизу. Зрозуміло, що розмір митних платежів суттєво зросте, наголосив він. Також він закликав власників авто оперативно скористатись наданою законом пільгою до 22 лютого та можливістю безперешкодно користуватись європейським автомобілем. Нагадаю, 25 листопада 2018 року набули чинності два закони, які легалізують завезення з порушенням митного та податкового законодавства авто на євро-номерах. У Сторожниці невідомі на подвір'ї приватного будинку залишили пакет з боєприпасами. Як з'ясували правоохоронці, невідомі принесли до подвір'я приватного помешкання у селі Сторожниця Ужгородського району пакунок з предметами, схожими на боєприпаси, а також невідомою рідиною. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група, вибухотехніки та рятувальники. Вони обстежили територію та виявили там два предмети, схожі на гранати, та підозрілу ємність від невстановленої речовини. Попереднім оглядом встановлено, що обидві гранати є учбовими. Рятувальники, у свою чергу, перевірили за допомогою спецприладів міст ємності. Радіації не виявлено. Правоохоронці з'ясовують походження предметів та мету вчинку того, хто приніс їх до подвір'я приватної оселі. У Мукачеві через ялинкову гірлянду ледь не згоріла квартира. 11 січня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Чернишевського у місті. Горіло у квартирі, розташованій на 5-му поверсі багатоквартирного житлового будинку. 14-річний син господаря помешкання розповів, що в квартирі загорілася новорічна ялинка і вогонь поширюється по інших речах домашнього вжитку. В одній з кімнат працівники ДСНС виявили сина власника квартири. Хлопець вже добряче наковтався чадного диму. Хлопця транспортували до лікарні. Вогонь знищив ялинку, штори та близько 2 квадратних метрів підлоги, інформують у ДСНС України в Закарпатській області. В Ужгороді затримали чоловіка, який мав при собі наркотики. При появі інспекторів підозрюваний у зберіганні заборонених речовин різко змінив напрямок руху, а також викинув пакет, а з кишені 2 згортки. Як згодом виявилося, у одному з згортків знаходилася речовина рослинного походження, схожа на наркотичну, а в іншому – білого кристалічного кольору. Патрульні одразу затримали чоловіка і викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Мисливський лук, стріли та ножі зберігав вдома мешканець Перечинщини. Цілий арсенал середньовічної зброї знайшли співробітники Перечинського відділення поліції під час обшуку помешкання жителя села Тур'я-Бистра. Поліція виявила 4 ножі різної довжини іноземного виробництва, а також один виготовлений кустарним способом пилку-ніж. Мисливський лук, стріли та наконечники до них. Вилучені предмети, які можуть відноситись до холодної зброї, направили на експертизу. Стала відома кількість українських виборців за кордоном. Станом на 31 грудня 2018 року у Державному реєстрі виборців значилось понад 500 000 виборців закордонного виборчого округу. На кінець 2018 року загальна кількість виборців закордонного виборчого округу, в тому числі з відміткою про вибуття, становила 523 587 осіб. Всього ж в Україні станом на 31 грудня 2018 року було зареєстровано 35 602 855 виборців. Нагадаємо, 31 грудня 2018 року офіційно стартувала виборча кампанія на виборах президента України. На Закарпатті відбулись установчі збори обласного осередку радикальної партії Олега Ляшка. На засіданні обрали делегатів для участі у роботі у 22-му з'їзді політичної партії. Більше про те, які ще рішення приймали, дивіться у сюжеті. Обрали головуючого та секретаря засідання, згодом приступили до вирішення нагальних питань. Їх на порядку денному 7. Висунули делегатів для участі у роботі 22-го з'їзду політичної партії, що відбудеться 21 січня у Києві. Про важливість події розказав нардеп Василь Мельченко, котрий є членом президії політичної ради партії. Історичне для нашої команди, для партії рішення про висування кандидатури Олега Ляшка на посаду
на пост президента України. Я впевнений, що ми донесемо наші програмні речі, ідеї. Наголосив на важливості обрати для обласного осередку і достойного лідера організації. Присутні на засіданні висунули на цю посаду єдиного кандидата – Володимира Шубця, голову міського осередку Мукачева. Той під час особистого представлення наголосив, планує налагодити роботу злагоджену командну. Я вважаю, що будь-який керівник успішний тільки тоді, коли в нього є команда. Я вважаю, що чим більше сильних людей в команді, це говорить про силу керівника. Тому що той керівник, який боїться цільних постатей біля себе, означає, що він слабка людина. Після цього відбулось голосування. Хто за? Врахуйте, хтось, можливо, проти. Проти? Проти, утрималися. Рішення прийнято. Рішення прийнято одноголосно. Головою закарпатського осередку парторганізації Радикальної партії Олега Ляшка став Володимир Шубець. Головою обласної організації це достойна людина. На рахунок людей, які сьогодні зібралися, на рахунок команди загальної, ну, можу сказати тільки одне, що це я вважаю, що це буде сама одна з найуспішніших команд Закарпатської області. Проголосували й за заступників організації, обрали склад бюро Закарпатської обласної організації, обговорили робочі моменти, також пріоритетні напрямки, які ставлять собі за мету у роботі. Єдина мета – це покращення добробуту наших людей, кожного українця, кожного мешканця області, міст, селищ, районів. Групу азійців, що мали намір потрапити до країн Європи, в обхід пунктів пропуску затримали прикордонники відділу Ужгород Чопського загону. Перетнути українсько-словацький кордон правопорушники намагались неподалік обласного центру. Нелегалів вдалося зупинити за 500 метрів від державного кордону. Затримані чоловік та жінка без документів назвалися громадянами В'єтнаму та підтвердили намір незаконно потрапити до ЄС з метою покращення умов життя. Наразі правопорушників доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Снігопади, ожерледиця та морози у гірських районах Закарпаття далися в знаки. Подекуди вулиці перетворилися на озера, там, де сніг не встиг розтанути, суцільні ковзанки. Люди нарікають на бездіяльність комунальних служб, мовляв, якби дорогу вчасно розчистили, всього цього б вдалося б уникнути. Засніжені тротуари, нерозчищені вулиці та ожеледиця. Закарпатці скаржаться. З початком зимового періоду пересування вулицями стало справжнім випробуванням. Люди кажуть, здається, комунальники забули про свої обов'язки. А вулиці такі тепер були безподобні. Ніхто не чистив, нікому до того діла нема. Так що таке діло. Туди зробили на ділок теж дорогу, треба було тут ярки почистити. Пані Наталія каже, щодня забирає зі школи онучку. Додому повертаються пішки, тож вже доброю традицією після цього для них стало сушіння взуття. Особливо, коли сніг тає, та ще й машини у нас там стають на дорожку нашу, що не можуть діти пройти, не можуть, мають йти через центральну дорогу, бо там машини ставлять і йдуть, приходять вдома з мокрими ногами. Не менше клопоту дорожні проблеми завдають і автомобілістам. Водії кажуть, вже звикли, що стануть снігу починає танути асфальт. Зимою дорога була ужасною, містами в Бичкові, не постійно, не везде, але була ужасна дорога. Ну, якщо кожен день скакати по ямах, то самі розумієте. За словами керівника комунального підприємства Закарпатської обласної ради «Будкомплекторг», за стан доріг обласного значення відповідає облавтодор. Районними опікуються державні адміністрації, міськими – комунальні підприємства. Обласна державна адміністрація визначила КП «ЗОР» «Будкомплекторг» замовником робіт та послуг. КП «ЗОР» об'явив тендер на експлуатацію та зимове утримання, де було визначено переможця облавтодор, якому була поставлена задача і технічне завдання на очистку всіх обласних доріг. На даний момент всі обласні дороги розчищає і деякі виникають ситуації відповідальний обласний облавтодор. Районні, міські, там уже згідно розпорядження голови адміністрації відповідають за районні державні адміністрації, а за міські комунальні відповідно населеного пункту, де вони знаходяться.
В службі автодоріг Закарпаття запевняють, обласні дороги розчищають. Проблем із роботою техніки немає. Роботи проводять по всій області. Найінтенсивніше доводиться працювати в гірських районах та на перевалах. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 920 кілометрів автомобільних доріг, тільки державних доріг. В нас на сьогоднішній день всі дороги розчищені. По перевальних ділянках всюди є, всюди підсипано, все розчищено. Заступник начальника служби автодоріг Закарпаття додає, в разі, якщо водії не задоволені якістю роботи підрядника, є можливість зателефонувати на гарячу лінію та поскаржитися. На всі заяви обіцяють оперативно реагувати. Програматори, ключі, ноутбуки, комплекти для прошивки автомобільних комп'ютерів тощо. Такі речі знайшли правоохоронці у Мукачівці. Таке спецобладнання використовують для крадіжок автомобілів. Зокрема, Мукачівець підозрюється у незаконному заволодінні транспортними засобами. Вилучене обладнання направили на експертизу, зазначили у відділенні комунікації поліції Закарпатської області. Правоохоронці здійснюють перевірку походження техніки та з'ясовують мету її застосування. Закарпатські дороги можуть накрити лавини. У гірських районах центральної та східної частини Закарпатської області існує загроза суїв, снігу на дороги. Про це повідомляє ДСНС України. Загалом значна сніголовина – небезпека третього рівня. У зв'язку зі снігопадами та хуртовинами очікується 13-14 січня у горах Закарпатської області та 14 січня у горах Івано-Франківської та Львівської областей. В екопарку «Долина вовків» щоторік відкрили. На Міжгірщині з'явились нові мешканці. Це олені, косулі, поні, віслюк та навіть тигри та леви. Про те, як живуть дикі тварини в умовах наближених до природних – наш наступний репортаж. Сірі степові, карпатські, чорні канадські та білі полярні – ці вовки – перші мешканці екопарку, що відкрили торік на Міжгірщині. Умови, у яких тварин тримали раніше, залишали бажати кращого. Деяких навіть довелось відгодовувати. Зараз вони набрали вагу та дуже добре себе почувають. А ось цих трьох вовків власник екопарку знайшов ще зовсім маленькими. Їх маму вбили браконьєри. Зараз їм вже по 8 місяців. Як бачимо, вони зовсім не агресивні і дуже грайливі. Власник екопарку розповідає, про тварин добре піклуються, а зовсім нещодавно тут з'явились нові мешканці. Тут в одному вольєрі живуть олені, косулі, поні, ослик. Всі разом живуть дружно. Господарем на цій території вважає себе віслюк. Як бачимо, тварини тут дуже привітні. Він залюбки фотографується з відвідувачами, а ще нахабно лізе в камеру, навіть коли інші дають коментарі. Ми побачили, я побачила поні і кошенятко. Мені найбільше подобалось поні. А от олені трохи полохливі. До них підхід потрібен особливий. Та найбільшу увагу, мабуть, привертає вольєр з африканськими хижаками. За словами працівників парку, левенята зовсім не агресивні. Ведуть себе точнісінько, як коти. Самця назвали Льова, а самку – Лола. Працівників екопарку вони впізнають та залюбки йдуть на руки. Сьогодні буде наш Льовушка. Льова! Я ж не можу, а я залишив. Все вже туди не хоче. Та щойно зі своєї схованки виходять їх смугасті сусіди, працівники екопарку намагаються до кліток не заходити. А ось цей красень виглядає досить грозно. На людей особливої уваги дикі тварини не звертають, а от між собою граються залюбки. Двоє тут тигрят і двоє львят. Тигрятам по 5 місяців, львятам одному 4, іншому 3. Живуть в одному поки що великому общому вольєрі. Десь весною будемо їх розділяти в різні вольєри. Якщо копитні їдять сіно, овес, моркву та яблука, то цим хижакам дають лише молоко та м'ясо, за шмат якого вони готові посваритись. Туристи ж з дикими тваринами і задоволенням фотографуються. Там такі канадські вовки були чорні, то аж трохи страшно. Такі, як зразу по взгляду видно, такі аж це грозні, звісно. Осліки, поні. От, саме більше осліка така задоволена була, побачила. Ще більше була задоволена, ніж вовків, не знаю чого. І полярні вовки, і канадські вовки, і сірий вовк, наш братик. Братик сірий вовк. Молодці, хорошо організували, да, тому хороший. Що дуже познавательно. І видно, що і за животними хорошо ухажують. Наразі екопарк – єдине місце на Закарпатті, де можна побачити таку кількість диких тварин. І за досить короткий час він вже встиг стати ще однією родзинкою Міжгірщини.
На Тячівщині та Рахівщині триває дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька-2019». Так, наступним місцем традиційної коляди став Тячів, куди з'їхалося з десяток колективів з дитсадків та шкіл Тячівської долини. На Тячівщині та Рахівщині триває дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька-2019». Запровадили його, аби увіковічнити традиції колядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі такі характерні для нашого краю, ідея ця з'явилась 9 років тому. Спершу це був конкурс, який 2 роки тому змінив свій формат і став фестивалем. За сприянням ініціативи Василя Васильовича Петьовки проводиться фестиваль коляди. Даний фестиваль необхідно проводити, тому що йде збереження традицій, коляда, радість дітям і приємно як батькам, як заклади приймають участь. Тому збереження традицій – основна мета проведення даного фестивалю. Колядували і в Тячеві, туди з'їхалося з десяток колективів із дитсадків та шкіл Тячівської долини. Сьогодні відвідали фестиваль колядок, 4 дошкільні навчальні заклади і 6 загальноосвітніх шкіл. Це населені пункти Тячево, Тересва, Тячівка, Вільхівські Ласи, Грушево, Криве. По закінченню виступів закладів кожен учасник отримує солодкі подарунки, а заклад отримує цінні подарунки. Неймовірні перетворення відбувались на сцені, кожен колядницький гурт ретельно готувався до свого виступу. Хтось із учасників перше брав участь в фестивалі, дехто вже традиційно з року в рік, звісно, не без допомоги дорослих батьків, вихователів та вчителів. Не колядками єдиними супроводжувалось різдвяне співоче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах та танцювальних номерах. Різдво – це подія непроста, день народження Христа. Два віки світ звеселився, Ісус Христос нам народився. Дивна радість стала нині у далекій Палестині. Звіста ясна ця з'явила, всьому світу освітила. Світе ясний ангел, де до нас прекрасним. Дивну радість люди йдуть, ось і ми рушаємо путь. Хай Ісус, Маленіча, да благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. В нашому місті Тячеві це постійно заведено. Наш садочок ДНЗ номер 5 постійно приймає участь. Ми дуже раді. Дітки з задоволенням приймають участь у святі. Ми їм розповідаємо про Ісуса, розповідаємо про Бога. Свято вийшло, як зазвичай, колоритним з різдвяним настроєм. Діти ж на сцені так за лаштунками кожним словом прославляли народження Ісуса Христа. Я можу заспівати ось ця Марія Мати. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплодився. Я це не в перший раз брав участь, бо я ще в садіку вибрав участь таке. Рождянство Твоє, Христе Боже наш, ось ява мирова, світ разума, небо звізда схожа, ще звіздею чахуся. Це зимовий тихий вечір, сплять засніжені оселі, і особливими чуттями людські сповнені серця. Це придивний святий вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малечі, святий вечір довгожданий. Бажаючих узяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає, цей рік не став винятком. Щодо цьогорічного фестивалю, то на Тячівщині ще попереду завершальний етап в селищах Дубове та Солотвино. Художню виставку презентували митці веселі 11 січня в атріумі Закарпатської ОДА. Вже вдруге талановиті веселі у рамках міжнародного гастрономічного і колядницького фестивалю «Веселя» тішитимуть своїми творчими доробками поціновувачів прекрасного. Серед експонатів – картини відомих закарпатських художників і графіків, витвори різб'ярів та скульпторів, а також літературні твори. На відкритті виставки побували мої колеги. Художня виставка митців Василів відкрила свої двері в п'ятницю 11 січня в Ужгороді. Урочисто відкрили експозицію об 11-й годині.
дійсно у нас Василь найпопулярніше ім'я на Закарпатті у всі часи. І минулого року ми започаткували таку виставку, вирішили зібрати творчих Василів із різних галузей мистецтва і культури. І провели, вона гарно сподобалася, і ми вирішили повторити, і думаємо, що і вона буде традиційною. Захід вже вдруге організували в атріумі Закарпатської ОДА в рамках міжнародного астрономічного і Колядинського фестивалю «На Василя». Минулого року ми придумали таку ідею, що треба на Василів зробити виставку. Чому? Тому що Василів у нас багато, і ми запросто можемо це реалізувати. Василі мають своє слово і в спілці художників, і в Україні. Так що тут представлені роботи різних напрямків. Знаєте, атмосфера дуже гарна. Сфера, кажуть, Василі, кажуть, вони беруть начало ще із Римської імперії, Василь Великий, туди-сюди. Но що може бути краще, ніж виставка, роботи зроблені руками? А руками Василів тим паче. Картини, скульптури, різьба по дереву, літературні твори – така різноманітна експозиція представлена закарпатськими митцями-василями на розсуд відвідувачів виставки. Гарна традиція. По-перше, простір найкращий, напевно, в Ужгороді. До нього ще треба вміти пристосувати твори. Завжди мотивує рік думати, накопичувати, акумулювати і потім приставити. Скульптура в камені, мармур і один такий чарівний, такий фантастичний камінь не нашого походження. І от вони в такій парочці дуже цікаво виглядають. Білий і чорний, світлий і темний, знає, там, радісний і печальний. Вперше, очевидно, так і письменників залучають до цього відзначення. Це дуже добре і щиро вам вдячні за це. Творчих справах теж ось тому частують в місті і селі. Нині разом з вами славних Василів. Перші відвідувачі вже встигли оглянути експозицію та поділитися враженнями. Виставка, як завжди, кожного року Василів все краще і краще. От, у мене також батько художник Василь. От, я не думаю, що на другий рік і картини свого сина дамо на виставку. Гарно, та я дуже люблю ці закарпатську природу, як зображають, та дуже гарно. Я сам ужгородець, та як сльози на очах, як вон здалека, вон яка краса. Іменно природа, що карпатська. Будущому треба продумати. Продумати і Петра, і Павла там нехай виставляються, і другі і гарні імена. А виставка гарна, ялинка гарна. І мені любиться те, що не забувають такі традиційні свята, як Новий рік, Весілля, Рождество Христове. Ото тут для душі. І так тяжко на душі, а коли близький праздник, то стає легше. У Мукачеві вже вп'яте відбулися новорічно-різдвяні зустрічі. Це благодійний проект, у якому може взяти участь кожен охочий – від малого до великого. Наша Олександра Балух була на заході, спілкувалася з творчими людьми і вже готова розказати, як усе було. Новорічно-різдвяні зустрічі організовують уже вп'яте. Взяти участь у заході можуть усі, хто хоче проявити свій талант чи бути поміченим, каже організатор. У нас є свободний мікрофон, ви можете поздравити друг друга, ви можете спіти, ви можете щось розказати, щоб люди, які себе не знайшли, особливо маленькі, або з бідних сімей, або пенсіонери, вони талантливі люди, їх просто не замітили. На концерті танцювали, співали, декламували вірші, загалом панувала творча атмосфера. Зрелища потрібні людям, тим більше в такі свята. У мене, в принципі, перший раз на сцену виходжу, це у мене просто дебют, всього-навсього. Танцюю вже 3 місяці. Ну, як не взяти участь в такому заході? Моя авторська збірка буде представлена на даному концерті, як в продажі, кошти від якої від продажі будуть передані також до спільної казни, яка буде передана на підтримку дітям хворим. І усе із благодійною метою. Цього разу гроші збирали на потреби онкогематологічного відділення Закарпатської ОДЛ, каже керівник проекту Тетяна Черненко. Дуже хочеться, щоб діти не помирали. Ні великі, ні маленькі. Тому кожен з нас може щось допомогти. Пані Тетяна переконує, такі зустрічі організовуватиме ще частіше. Бо дуже важливо, аби люди відкривали себе і розуміли, що вони мають талант. Це було останнє повідомлення випуску і вже в неділю в програмі «7 днів» дивіться про таке. Гори, рятувальники та спецоперації. Розмитнення триває, пільговий період та процедури. Дорогі дороги, сніг, замусіль та сфера відповідальності.
Це був суботній випуск інформаційної програми «Час». Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.